традиційні сімейні цінності – одна з так званих скреп, про які керівництво РФ волає на кожному кроці. 2024-й Кремль оголосив роком сім'ї. Усе тому, що там взялися за демографію. Та от правозахисники б'ють на сполох. Вони стверджують, показна турбота про дітей та родину, що в РФ подекуди межує з абсурдом, насправді фікція та лицемірство. І війна проти України тільки погіршила і без того складну ситуацію. Про ще одну велику російську брехню у матеріалі Ольги Жидецької. Усе для родини, усе для дітей, усе для народження нових росіян. Покращення демографії та так звані традиційні сімейні цінності стали ідеєю фікс Україні-агресорці. Сьогодні в некоторых странах, как вы знаете, институт семьи нормальные, просто нормальные человеческие ценности цинично разрушаются. А мы, напротив, будем их сберегать, будем их укреплять, передавать будущим поколениям. І кремлівські посіпаки раді старатися. На випередки висувають геніальні ініціативи, здатні миттєво зміцнити російські сім'ї та підвищити народжуваність. Це і податок на бездітність, і заборона абортів та пропаганди child-free. Перелік загалом нескінченний, до абсурду. Слава Богу, на законодавчому рівні була заборонена пропаганда ідеології ЛГБТ в нашій країні. Однак важливо йти далі. Необходимо ментально змінювати і повертатися до своїм історичним корням. Культ Барбі, він, повірте, не способствує многодетності ні разу. Система цінностей, вона повинна бути пересмотрена. Нужно перестати дівчинок орієнтувати на отримання вищого образування. Є й інші нехитрі ідеї, як стимулювати росіян розмножуватися. Мер міста Невинномиськ взагалі дітей тисячами почав вимірювати. Чому б ні, Невинномиськ, куди? Взять сегодня вечером к своей любимой там подкраться и ровно через 9 месяцев, под конец 24-го года родить не 700 человек, а там 10 тысяч. Ну і щоб уже напевно, 2024 рік Україні-агресорці оголосили роком родини. І зробив це давно розлучений Путін, що має позашлюбних дітей, а також ордер на арешт від Міжнародного суду за воєнний злочин викрадення маленьких українців. Преодолеть сложніші демографічні визови, з якими ми столкнулись, невозможно тільки з помощью денег. Гораздо важніше жизненні орієнтири чоловіка. В основі сім'ї, в рожденні ребенка лежать любов, довір'я, прочна нравственна опора. Та якби ж кремлівське лицемірство зводилося лише до секретів Полішинеля щодо особистого життя очільника країни-агресорки. Правозахисники б'ють на сполох, адже насправді російська держава впроваджує культ насильства, що підриває, зокрема, і сімейні цінності. Загальна ситуація в Росії впливає на все. І ми спостерігаємо збільшення насильства в кожній сфері життя людини. Наприклад, різко зросло домашнє насилля. Ми бачимо посилення жорстокості з боку силовиків, коли людей арештовують і б'ють. Правозахисники фіксують також і випадки, у яких безпосередньо страждають діти. Зокрема, їх відбирають у батьків як метод тиску на опозиційних активістів. Ми маємо низку епізодів, коли, наприклад, людину, можливо, підозрювану у чомусь, варварськи затримали на вулиці, а з нею була дитина. Були такі випадки, коли людину заарештували, а дитину протримали кілька годин у відділку міліції, без доступу до емоційної підтримки і їжі, можливості відпочити. І насильство у російському суспільстві тільки більшатиме, прогнозують фахівці, адже Росія веде загарбницьку війну. З неї повертаються травмовані психологічно військовики, а також зеки, убивці та гвалтівники, звільнені дочасно за участь у бойових діях. Ситуації, коли ці так звані герої СВО знову вбивають та калічать, уже не бракує. Насилля не має кордонів, тому коли воно десь горить, воно поширюється назовні, за межі того місця, де було вчинене. І це впливає на все суспільство. А ще з війни до Росії вже не повернуться понад 300 тисяч загиблих молодих чоловіків, які замість стати окупантами могли би мирно жити на батьківщині і покращувати демографічну ситуацію. За підсумками минулого року, народжуваність в РФ стала найгіршою за всю новітню історію країни.
Ольга Жидецька, подробиці ТВ-канал «Інтер», марафон «Єдині новини».